Тварини тікають від війни, українські ведмеді, приміром, у Шотландію. Про історію порятунку клишоногого, який став бранцем російської окупації, ледь не загинув у розбомбленому зоопарку в Ямполі на Донеччині. Розкажемо далі. Чорний азійський ведмідь Ямпіль з Донеччини обживається у новій домівці. Тварину, яка ледь не загинула унаслідок російської окупації, прихистив звіринець у шотландському Единбурзі. Сюди клишоногого привезли всередині січня. Спочатку Ямпіль мало показувався зі свого сховку, але зоологи кажуть, це нормально для ведмедів узимку. Нині ж Мишко стає дедалі сміливішим. Доглядачі поступово знайомляться з ним, але він справді добре адаптувався. Він не такий нервовий, як ми очікували. Він досить впевнений і в нього все добре. Ми дуже задоволені його прогресом. Історія Ямполя вкрай сумна. Своє ім'я він отримав від селища біля Краматорська, де мешкав у зоопарку. До війни там було 200 тварин. Ведмідь – єдиний, хто вижив. Зоопарк обстрілювали, на його території окупанти облаштували табір, а у вольєрі Ямполя розірвався снаряд. Звіра контузило та поранило. Виснаженого ведмедя врятували українські військові після звільнення селища. На жаль, Ямпіль був не в найкращому стані, коли його знайшли українські вояки. Зоопарк, де він перебував, був майже повністю зруйнований. У нього були похирі на лапах, на подушечках лап. І, як ви розумієте, у нього також був сильний стрес. Волонтери організували транспортування Ямполя до Луцького зоопарку, далі на реабілітацію до Польщі, потім до Бельгії. І ось нарешті він прибув у Шотландію на постійне проживання. Тут для нього вже закінчують спорудження персонального комфортабельного вольєра. У нього є кілька справді цікавих маленьких примх, особливо коли справа доходить до їжі. Він любить огірки, але їсть їх лише цілими. Нарізані не любить. Те ж саме з кавунами. Наші доглядачі виявляють усю цю інформацію по ходу роботи. Зараз він починає показувати справжній характер, і ми раді з ним працювати. Шотландські опікуни Ямполя сподіваються, після усіх страждань він нарешті матиме спокійне, щасливе життя. Чорний азійський ведмідь – вразливий вид. У дикій природі цих тварин залишилося менше 60 тисяч. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».